Вони знехтували власною безпекою, але витримали, вижили і перемогли. Звичайні оператори харківських котелень, слюсарі і зварювальники, водії і начальники комунального підприємства «Харківські теплові мережі», ризикуючи життям з перших днів війни, рятували систему опалення всього міста. Індустріальний район «Горизонт». За кількістю руйнувань – друга північна Салтівка. Котельня, яка гріє 20 будинків і школу, досі без світла. Як каже ветеран комунального фронту Михайло Мерзлікін, за 42 роки стажу такого жаху він не бачив. Я просто на углу вот этого адміністративного здания стояв, з этого угла. Ну, а снаряд прилетів в забор в 30 метрах. Тобто осколки пішли в тил адміністративного здания теж. Вернее, в фасад с той стороны. Стекол нет, ничего нет. Ну, конечно, немножко оглушило. Велика дірка в стелі просто у кабінеті начальника котельні. На щастя, там нікого не було. На подвір'ї лежить те, що колись було трубою в воду. Коли її розірвало, наче ганчірку, станція відключилася вперше. Потім таких відключень було по 5-6 на добу з різних причин. Під час обстрілів працівники котельні ховалися під сходами. Попадання були в саму котельну і возле. Я думаю, на третий, на четвертый день уже без остекления работали. В фуфайках терпимо. Самое сложное – это этот обстрелы. Отключение электроэнергии, постоянное ружье котлов. Конечно, операторам огромнейшее спасибо. Молодцы, девочки, удержали оборудование, до самого последнего момента были на работе. На котельні чутно, як працює генератор. Світла тут немає з того самого моменту, коли люди вже були безсилі щось зробити. Останній робочий день 6 березня. Это была последняя смена, операторов не было, поэтому дежурил я со своим зятем, он меня еще поддерживал. До утра мы были, потом выбило электроэнергию, прекратилось. И с этого момента все. Самі харківські теплоенергетики власного подвигу не розуміють досі. Вони просто робили те, що вважали за потрібне. Аби система не завмирала через перепади тиску та напруги, вони просто відключили усі запобіжники і тримали її фактично вручну. Навірно, просто кожному можна дати медаль. По той простой причине, что действительно мало того, что летят снаряды, а перед тобой сложное технологическое оборудование, которое в этом режиме может само сработать, как такой боеприпас, ничего себе, да, то есть газ, вода, давление, пар, и они находились рядом, отключив системы, которые обеспечивают их безопасность, этих людей, которые находятся рядом с ним. Ну, они это сделали. На тот момент, ну, люди понимали, тем более они видели, что здесь творится, и очень даже было приятно, идя по району в форме, люди подходили, говорили большое спасибо за работу. Очень было приятно. Вони врятували все, що могли, і до останнього намагалися відновити тепло в оселях харків'ян. Зараз теплоенергетики готуються до нового, дуже складного опалювального сезону. І понад усе їм потрібна моральна підтримка харків'ян. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харківські звістя.